Дуже багатьох цікавить в Закарпатті, на Виноградівщині, зокрема, пересічники. Як рішиться це питання? Ви знаєте, воно має рішитися тільки правовим шляхом. І я їм казав, кажу, хлопці, ну, ми не налаштовані, там, ви не є там злочинці чи якісь хулігани. Ви скористалися тим, де прогавили законодавці. Тобто законодавець написав, на мій погляд, велику дурницю, що громадянин України може в'їжджати в Україну з метою транзиту. Громадянин в Україну в'їжджає в Україну як громадянин України додому, а не транзитом їде кудись чи на машині, чи на Молдові. Да. І тут ще, і в режимі транзиту може ввозити автомобіль. І тут же друга норма Митного кодексу говорить, що в рамках двох митниць 10 днів він має її вивезти, значить, і в рамках одної митниці, оскільки в нас Закарпатська одна митниця, 5 днів. Але він не написав, коли він її може знову ввезти. Тобто він виїхав, через хвилину в'їхав. Ну, ми вже були, зробили їм всі умови. І віддали дипломатичну полосу, щоб вони туди їхали. Зробили круг, що їх не треба, значить, ну, як завжди, ми кажемо. Я звів їх з комітетом Верховної Ради з питань податкової і митної політики. Звів їх з пані Ніною Южаніною, яка очолює цей комітет. Кажу, хлопці, отут треба змінити законодавство. Значить, привести його до міжнародних стандартів. Чому не міняють? Вони порахували. Тут же, знаєте, у Верховній Раді є завжди популісти, які рахують, що от вони це можуть вирішити. Ну і їм деякі депутати сказали, що ви там не слухайте москаля, значить, це буде довго, ми зараз підемо до Гройсмана, значить, і все рішимо. Значить, та, там один депутат пішов, ну, Гройсман не може знати всі проблеми в державі, тим більше проблему пересічки. Значить, казав, да, я розберуся. А коли поняв, що це не є компетенція Кабінету міністрів, це компетенція парламенту. Парламент має змінити законодавчу базу. І Южаніна пропонувала доволі непоганий результат. Розбивається то, що вони мали заплатити мито, акциз, митні збори, платежі, як при увозі машини, розбивається на 16 років. І вони платять невеличкими... 500 гривень, вроді, так? Та не по 500, ну там десь в рік виходить, ну, до 200, до 150, в залежності від вартості автомобіля. Але у них вже забирається іноземний номер при першому платежі. Забирається і чіпляється тот червоний транзитний номер. І коли він уже виплатить, він може виплатити і на другий день, може виплатити і на 16-й рік. Розумієте? І тоді йому ставиться український номер. Вони цього не захотіли. Якби не популісти, мені кажеться, ми б жили набагато краще, тому що люди чомусь думають, що от, хто більше і красивіше говорить, тот може щось зробити. То він, крім ля-ля-ля, 3 рубля, він нічого абсолютно не вартий. Він піде, народ збаламути, потім втече. Тепер вони знову прийшли, я кажу, хлопці, ну не можеш ходити туди-сюди. Мені сьогодні там десь кажуть прес-служба, що вони десь там палять шини коло сьогодні
Справа в тому, що ця проблема стала всеукраїнська. Кожна людина хоче мати машину, тому що декому вона дуже конче потрібна. Там хворі батьки, відвозити дітей в школу, там їхати на роботу, там третє, десяте, живе де ж в селі, роби в Ужгороді. Це, да, це не є сьогодні, як раніше казали, засіб розкоші. Це засіб сьогодні пересування нормальної людини. І не всі мають кошти купити. І коли побачили, що законодавство дозволяє це робити, значить, бо спочатку нас не сприймали у Верховній Раді, в комітеті казали, це проблема тільки Закарпаття. І коли там встали, і кажуть, з київлян, третє, десяте, Львів, з Черкаси, Житомир, там, сьогодні навіть у окупованому Донецьку, окупованому Луганську це є проблема. Да, на транзитних номерах їздять, тому що, перше, держава нічого від цього немає, і від цієї пересічки треба відмовитися, тому що вони тільки створюють черги, вони ж нічого не платять. Вони тільки створюють черги, постійні конфлікти з митниками, постійно знаходясь в черги, кожні 5 днів. Це ж знаєте, як наркоман, він не може ні поїхати в відпустку, ні поїхати на море, не захворіти, бо зразу на нього накладують штраф, якщо головне пересічка. Значить, все йшло, в самому русі пересічників пішов розкол. Одні пішли в ліс, другі пішли по дрова. Коли я їм показував, да, це довгий шлях, але це шлях, який мав вивести цю проблему. Вони пішли, послухали там деяких депутатів, популістів, які там, і потім депутати повтікали, а вони з цією проблемою лишилися з носом.